Ольга започаткувала власну справу 5 років тому. Жінка говорить, що кожного року їй доводиться змінювати модель розвитку власного бізнесу, пристосовуючи його до нових вимог законодавства та ринку. Розвиваємось, створюємо нові моделі, створюємо нові комплекти, шукаємо нових підрядників, нові можливості для продажу, тобто нових партнерів, так, нові магазини. Головними проблемами, які хвилюють підприємців у 2019-му, експерти називають високий податок, корупцію, а також війну на сході України. Найголовніше – це, мабуть, навантаження фонд оплати праці саме, тому що особливо зараз, коли держава активізувалася в перевірках щодо офіційного працевлаштування, дрібні підприємці, яким грошей, мабуть, на розвиток бізнесу так не вистачає, вони змушені ще додатково сплачувати ЄСВ, податки з зарплати, і це навантаження сумарно майже 40%. У Мінекономрозвитку запевняють, що малий бізнес підтримують, створюють електронні сервіси і консультаційні центри для швидкої реєстрації та ефективної роботи підприємців. Відкрили офіс підтримки малого бізнесу за допомогою фінансування Європейського Союзу наприкінці того року. Цей офіс – це консультативний орган при міністерстві. Основне його завдання – це розвинення мережі центрів підтримки підприємництва, це розроблення моделі агенції з часткового гарантування кредитів для мікропідприємництва та інші консультаційні послуги. Більше 130 підприємців, серед яких торгівельний сектор, виробники та сфера послуг, в опитанні, проведеному Європейською бізнес-асоціацією, зазначили, що цього року малому бізнесу в Україні стало працювати складніше. 2,7 по 5-бальній шкалі в порівнянні з 3,2 в 2017 року. Що це означає? Настрої трошки погіршилися, якщо ми кажемо про малий бізнес. І основними або ключовими проблемами, з якими стикається бізнес, це насправді бюрократичність цих процесів, які є в нашій державі. У 2019 році підприємці очікують від держави прийняття проєктів законів проти оптимізації оподаткування зарплати за допомогою ФОПів та збільшення граничного розміру доходів платників єдиного податку. Такі законопроекти забезпечать сталий розвиток малого та середнього бізнесу в Україні. Ірина Жовтоног, Костянтин Фролов, Перший діловий.